Здорово! Позаду мене не Карпати, якісь іспанські гори. Сьогодні неділя, вирішили з Максимом сходити в хайкінг в гори, які біля нашого дому. Таксист нас привіз, звісно, але все-таки по маршруту ми мали проїхати чуть далі, але забор закритий. І нам треба піднятися от на ту гору, зараз покажу. От до ця гора, на яку маємо піднятися. Передав всю негативну енергію камню. А це треба дерева обнімати. Дерева висасують із тебе всю негативну енергію. Обняти треба. Ну от, ми не одні. Але бачу, не йдуть направо. Вказує сама гора, я так зрозумів. То лише вже вгору піти. Та й на той балкон інтересно. Ладно, в першу чергу піднімемося от туди, на балкон. Balcony of Alicante, чи як воно там називається. Бляха, ну вітер такий жорсткий. Здуває прямо на максимум майку. Сука, тільки сказав, блядь. Заслужив. Хоч я і захехався, але бляха, красиво піздець. Реально чувствується те, що високо. І сама гора щось там 1300 метрів плюс-мінус. Хуй, заїбався піздець. Надо витерти соплі, дай підніматися далі. Осталась ще хуйня вон. Вон стоїть Кощей з палкою. Бляха, приємно осознавати те, що піднявся на ту гору, яку бачиш з вікна, по суті, кожен день. Які ті гори маленькі порівняно з цією. О, по суті, десь там море має бути видно. Це, напевно, воно і є. Так я його розумію, красиво, того фоткає кожних 2 метри. Ну як тут не сказати Всевишньому спасибо за ці можливості, за ці краєвиди, за цю природу, за здоров'я, те, що нас создав, взагалі дав сили. Ваше порівняння з Говерлою. Тут, якщо чесно, страшніше в 1000 разів. Ну, при тому, що море ще видно. Ну так, але це Говерла на 700 метрів вище. Ну тут оці скали взагалі жорсткі. Піздець красиво, звісно, високо. Пасти туди взагалі як нехуй можна. Полетів, блядь. Все, далі не буду казати, що з тобою случиться. Ну це, звісно, не передай словами. Було б жорстко туди піднятися. Стой. Тільки нахуй уверив. Бля, їбать, Максим. Псих. Дивіться, куди лізе пізда. Оце мужик. Зустріли тільки що мужика, який піднявся прямо отсюда. Не знаю як то. Коротше, він іспанець. На жаль, англійську не розуміє, я так і не пояснив, як він піднявся аж прямо звідси знизу. Все, дай Боже, спуститись живими. Все, прийшов час йти додому. Полазили, залізли на ту гору, те, що хотіли. Час нам іти і їхати потім на таксі. Аж кудись, от туди. Щось ми не туди взагалі пішли. Там прям жорсткий такий обрив. Максим аж лежачи спускається. Ну це жорстко спускатись, чим підніматись було. Це, звісно, ми теж думали. Ми туди пішли. Ну от ми спустились, живі, здорові. Ну цей поход був супер хороший. Мені прям дуже понравився. Ну а наступна частина відео вже буде спортзал, проважу з тренувань, наші вони, і покажу свою актуальну форму. Каждый из нас внутри имеет чуточку ЗИЗа. Ты просто пока не знаешь этого. Як бачите, хоч і дощ на вулиці, але я все одно йду в зал. В цьому відео я вам постараюсь пояснити важливість тренувань. І не важно це, чи це качалка, чи це бокс, чи це футбол. Всім і так очевидно, що результат тренувань – це естетичне тіло і підвищення самооцінки і впевненості в собі. А я розкажу, як тренування пов'язане з внутрішньою силою людини і допомагає в житті.
Тренування – це витрати енергії, як і фізичної, так і ментальної. Але пропустивши тренування, ми випадаємо з ритму, і в нас з'являється надлишок енергії. Або ви, або люди навколо вас мають або мали хронічну втому, відсутністю цього надлишку енергії. Та навіть достатньої кількості енергії в собі. А тренування дають оцей запас енергії, який ти можеш використати в інших цілях в житті. Хочеться рухатись, хочеться жити, кайфувати від моментів. Фізична нагрузка ніби розганяє тебе. Ти лишаєшся таким же, як і був. Та ж сама людина, але просто проганяєш через себе цю енергію. Вона генерується ново і стає більше. Її можна направляти не лише на штанги, гантелі чи інші види спорту, але й на нові цілі і досягнення в житті. Тренування – це прокачка внутрішньої волі, сили. Зараз в світі стільки неприємної херні твориться. Війни, віруси, і воно в більшості дестабілізує людей. Вони перестають бути впевненими в завтрашньому дні, але впевненість всередині людини. Людина без внутрішньої сили, як листок на вітру. Куди подує, туди й полетить. А дисципліна дає вагу і стійкість. Побудова форми, естетичного тіла – це просто діло часу. Тренуючись, людина не отримує ніякої нагороди. Тіло не стає краще за короткий період. А от дисципліна, повторення одного і того самого якраз і дає результат, який з'являється на протязі тривалого часу. Це як накопичувальний ефект, тут ніби гроші відкладати. І в житті точно так, результат не приходить зразу, він приходить через регулярні зусилля. Наприклад, знання в якійсь новій сфері, чи вивчення нової мови, та навіть людські відносини, наприклад, дружба, вибудовується роками. І з тренуваннями те саме, ти привчаєш себе ходити в той зал, вкладаєш зусилля, і в якийсь день глянеш на себе в зеркало і скажеш: «О, а я знаю, звідки взялися ці куски м'яса на руках, на спині. Я стільки часу займався, повторював одне й те саме, і от воно. Ти зробив оце своїми зусиллями». І виділю ще один плюс. Тренування – це не лише витрата фізичної енергії, але й духовний відпочинок. Тебе щось бентежить в житті, купа справ, що ж не знаєш, чим зайнятися в першу чергу. Голова стає квадратна, важка. Виконуючи фізичну нагрузку, ти ставиш на паузу за все і зміщаєш фокус. От, наприклад, в спарингах по боксу. Ти стоїш навпроти опонента, якщо почнеш думати про свої якісь там проблеми, які були перед цим, то тебе просто вирубить. От завжди є такі відчуття, коли виходиш з тренування, або якщо побігав, то тим більше тіло починає охолоджуватись і голова стає свіжою від думок, які були перед цим. Це абсолютно два різних стани людини. А ти міг там вирішувати питання по роботі і ще більше вгрузити свій мозок і нервову систему. А так ти все поставив на паузу, ні про що не думав, відпочив і на свіжу голову вже зможеш прийняти рішення, яке зекономить тобі час. Про це все можна довго думати і говорити, але ви почули основу важливості тренувань. А зараз я вам покажу свою актуальну форму, а ви поки підписуйтесь на YouTube канал.